За процесуального керівництва Запорізької обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальний акт стосовно 4 учасників міжнародної схеми з контрабанди прекурсорів для виготовлення та продажу метамфетаміну. У травні 2025 року спільна слідча група правоохоронців України та Польщі викрила наркоугрупування та затримала 10 його учасників – 6 у країнах ЄС і 4 у Запоріжжі та Кривому Розі. Розслідуванням встановлено, що таблетки з псевдоефедрином купували в польських аптеках, накопичували партіями та переправляли в Україну, маскуючи під посилки з кормом для тварин і дитячим харчуванням. У Запоріжжі прекурсори фасували та збували по всій державі. Частину використовували у 2 нарколабораторіях, які обвинувачення облаштували у Кривому Розі для виготовлення метамфетаміну. Щомісячний прибуток угрупування перевищував $100 000 США.